Видно руки? Добре. Скидай із себе одяг. Його тут трохи є, братан. Слава Україні! Всім доброго здоров'я! Я Денис Ворун і я зебра. Я зебра. 7 травня, четвер, о 19 годині від Львівської опери стартуватиме мій благодійний зебропробіг. У підтримку поголів'я зебр цілого Львова. Та його до хріна тут трохи є. Усі зебри Львівщини потребують твоєї нагальної допомоги. Ю-ху-ху! Добре. І, звичайно, підтримуємо всіх зебр, повне поголів'я у Львові. Друзі, продовження нашого свята буде в самому популярному і самому крутому закладі нашого міста, нічному клубі «Рафінат Піпл». Ми чекаємо на вас. Переходьте вулиці у правильних місцях, тобто по зебрах. Добре. «Рафінат Піпл», приходьте, всі зебри свої. Пиши на собі чорні білі смуги і вирушай з нами. Добре. Ю-ху-ху! Афра в цирке, афра в цирке, афра, побло, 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 афра!